Братья и сестры, самое ответственное служение – это вечеря Господня. К этой вечере нужно подходить в самом готовом состоянии людей. В готовом состоянии, чтобы никаких заноз не было. Ясно написано в Слове Божьем, что если вспомнишь, принесешь дар у жертвенника, хочешь молиться – и вспомни, что кто-то имеет против тебя, остал дар у жертвенника, иди примирись, и тогда совершай дело. Иначе молитва наша до потолка. Потому в семьях, если нету этого, нужно исправлять. Если на работе нету этого, нужно исправлять. Если в церквах нету этого, нужно исправлять, потому что от того многие из вас немощные, больные и немало умирают, когда мы совершаем или участвуем в вечере Господнем не в порядке. Читаю один стих, и мы попросим, я понял, Терехова Галя, да? Да. И будем молиться Терехова Галя в тяжелом болезненном состоянии. Также скажем о ней Господу, чтобы Господь помиловал и эту душу. Читаю один стих, и мы совершаем молитву. Книга пророка Исаии. 28 глава, стих 16. «Посему так говорит Господь Бог, вот я полагаю основание на Сионе, камень испытанный, краеугольный, драгоценный, крепко утвержденный, верующий в Него не постыдится». Это наш Спаситель Иисус Христос, камень утвержденный, испытанный, драгоценный, на котором слагается все здание, Павел пишет Ефесянам. На этом камне созидается церковь, которую никакая сила, вражья сила, не победит ее. Совершим молитву, попросим благословения на это служение, попросим Бога прощения за все наши немощи, чтобы покрыл любовью, и будем приступать к служению. Приуставши, совершаем молитву. Наш Спаситель дорогой, мы сердечно благодарны Тебе за то, что Ты собрал нас в доме молитвы, чтобы вспомнить Твои тяжкие страдания, которыми искупил Ты на Голгофском кресте нас всех. И у нас перед Тобой есть нужда за сестру Галю, которая, Господи, в тяжелом болезненном состоянии. Господи, и Церковь Твоя просит милости у Тебя, Господь. Помилуй, Ты сказал, что ранами Твоими мы получаем исцеление. И помоги, чтобы она почувствовала нашу молитву, а Твою помощь, которая поспешно к ней, чтобы она почувствовала, что она облегчается от болезни своей. Мы верим в Твою способность, потому мы просим, чтобы Твоя рука была в помощь этой семье. Благослови наше служение, благослови хор, благослови всех поющих, благослови молитвенников. Благослови, Господи, проповедующих Евангелия. Да будешь Ты прославлен и возвеличен через нас и в нас, ибо Тебе должно расти, а нам умоляться. Прости каждого из нас, мы желаем вспомнить Твои тяжкие страдания. Где ошибки произошли невидимые или неумышленные, Господи, мы просим, чтобы Ты простил каждую душу. Благослови братьев, которые будут совершать это служение. Наполни нас собой до перелива. Благослови людей, которые будут проповедовать, наши проповедники, Господи, стихотворения, псалмы. Боже, наполни нас до перелива с собою, дабы Ты возрастал, а мы умолялись, наш великий всесильный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Слышаю мою мольбу.
Церква Божа, я разом з вами хочу сказати слава Богу. Слава Богу. Слава Богу, що ми є тут. Слава Богу, що Господь для нас дає життя і зміцняє наші фізичні сили, що ми можемо бути фізично тут. То є милість Божа. Я завжди говорив перед народом, що за кожний день нашого життя ми маємо дякувати. І ми проснулися рано, відкрили наші очі, побачили цей світ, світло дня. Дякуйте Богу, що ви розумієте, що то милість Божа обновилась над нами. Ви можете ходити, ви можете чути, ви можете бачити, ви можете розуміти своїм розумом. Дякуйте Богу. Дякуйте Богу. Я для себе це говорю. Я для себе це кожний день говорю. А зараз говорю для вас. Брати і сестри, ми перед лицем Господнім. Ми з вами перед нашим Господом. Бог свого часу явився Аврааму з іменем Всемогутній. То в книзі Буття, 17 розділ, перший вірш, там написані ці слова. Бог всемогутній, або Ел-Шадай. Бог Моїсею явився з іменем Господь. Господь. Це теж написано в книзі «Вихід», 6 розділ, 2 і 3 вірш. Брат, ти можеш висвітлювати місця, які я говорю? 2 і 3 вірш. І говорив Бог до Моїсея і сказав йому: «Я Господь, являюся я Аврааму, Ісаку і Якову з іменем Бог всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкривався їм». Господь сущий і Єгова, я є, хто є. Це ім'я Господь. Для нас Бог явився іменем Ісус. Ісус. Ісусі Христі. Матвія, 1 розділ, 21 вірш. Народить сина і дасиш йому ім'я Ісус,
бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І ми з вами ті люди, які прийняли Ісуса своїм Спасителем. Значить, ми з вами тут, люди присутні, спасені. І для нас Господь явився з іменем Ісус, бо Він відкрив себе для нас в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. І ми з вами знаємо, християни, віруючі люди, читаємо Біблію, і ми знаємо, що всі люди згрішили. І в листі апостола Павла до римлян, 6 розділ, 23 вірш, ми читаємо: «Бо заплата за гріх – смерть, дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим». Ви чуєте, як строго Бог відноситься? Ми ще нижче скажемо по відношенню гріха. Заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. І Він для нас явився в імені Ісус, Спаситель. Для мене, грішника, і для вас, грішників, таких же ж самих, явився Ісус, щоб нас спасти. Бог в своїй милості до людей на землі, Він ніколи не мовчав. Він завжди говорив. Через Моїсея був даний закон, щоб допомогти людині пізнати Бога, приблизитись до Бога. Бог дав закон через Моїсея. І ось ми читаємо до римлян в 8 розділі написані ось такі слова: «Оскільки закон був без сильний спасти від гріха, будучи ослаблений тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла в жертву за гріх і осудив гріх у тілі». Рішення проблеми мене, грішника, і вас, грішників. Закон, який був даний, Він не міг удосконалити людину, вчинити її святою і праведною перед Богом. Закон тільки висвітлював, показував гріховність людини. І апостол Павел каже, що життям людей цей закон був ослаблений, бо він не виконувався. Він не виконувався. І от, а як же ж спасти людину? От ми з вами прочитали, що Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла. Син Божий, Бог, Творець, той Бог, через котрого все сталося, те Слово, через котрого все сталося, і нічого не сталося, що сталося. Тіло людини прийняв, тіло людини зодягнув. В тіло людини, в тілі людини став. І прийшов до нас, людей грішних. Прийшов до нас, людей грішних, щоб стати жертвою за нас. За мене і за вас. В 53 розділі, 5 вірш і 6.
53 розділ, 5 вірш і 6. Правильно. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. 6 вірш. Усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошились кожний на власну дорогу. І на нього Бог поклав гріхи усіх нас. Зверніть увагу на цей вираз. І на нього Бог поклав гріхи усіх нас. Цебто мої гріхи і ваші гріхи, щоб нас спасти від наших гріхів, Бог поклав гріхи людей на нього. І він тому для нас з'явився в імені Спаситель Ісус. Мій гріх, моя вина покладена на нього. Брати і сестри, Ісус Христос був розп'ятий, святий і праведний, безгрішний. Безгрішний, святий і праведний. І ми читаємо в Євангелії, в чотирьох Євангеліях для нас описано подію над Ісусом Христом, Його взяття, суд над Ним, Його розп'яття і Його воскресіння, безперечно. І в Слові Божому ми знаходимо ось такі місця, які для нас є навіть трудні місця. Я не знаю, як ви, наскільки ви можете розуміти, але для мене в питанні спасіння мене, грішника, я маю багато питань, які я не можу зрозуміти. Мої гріхи взяті і мої гріхи положені на когось, на Ісуса, Сина Божого. Ісус, Син Божий, Бог, через котрого все сталося, як я вже нагадав попередньо, тіло прийняв людини, тіло людське прийняв. Отак, як ми люди сидимо, Ісус, який був в тілі людини, так само Він в синагогу приходив і з всіма людьми отак сідав радом. І слухав закон, який читався. І приходив в синагогу, прийшов потім в синагогу, чоловік прийшов в синагогу. Ісус, Йосипів син, прийшов в синагогу, подали йому звоя книжного, розгорнув і читає перед людьми. Прочитав і знову сів. І люди його бачили як людину. Син Божий, через котрого все сталося. І на нього гріхи Бог положив усіх нас. Іменем Ісус явився. Іменем Спаситель. І ми читаємо за Ісуса, коли Він був розп'ятий і був на хресті, в Священному Писанні, в Євангелії є два важливих моменти в житті Ісуса Христа,
в Його суді, в Його наближенню до Голгофи. Є момент Гефсиманії і є момент розп'ятого Ісуса Христа на хресті. Ми з вами читаємо про Гефсиманію в Євангелії від Святого Луки, слідуючі слова. І прийшов на місце, сказав їм, це 22 розділ 40-го віршу. І прийшов на місце і сказав їм, моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам відійшов від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи, Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився. І піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Матвій для нас описує цей момент в житті Ісуса Христа. І трохи далі, пройшовши, упав він, 26 розділ, 39 вірш. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць, та й молився, і благав, Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. В Марка написано, 14 розділ, 36 вірш, і благав він, Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого я хочу, але чого ти. Не розумію. Брати і сестри, ми так думаємо, що для Ісуса Христа цей наше спасіння, чи наше заступництво, чи наше викуплення так. Це перший момент Гефсиманія, самий тяжкий в житті Ісуса Христа. Самий тяжкий. Ми, знаєте, ми привикли говорити, думати, ага, його бичували, його розпинали, боліло, кров текла і так далі. В той момент Ісус ніколи не сказав такого слова. О, якби не було Гефсиманії, брати і сестри. Якби Ісус Христос не молився так Гефсиманії, може, ця земля далі була б безвидна і пуста. Ви пам'ятаєте, Христос сказав до Петра, я можу зараз умолити Отця Небесного і дасть 12 легіонів ангелів, щоб за мене заступилися. І оце рішення в Гефсиманії, це було теж сама важлива фаза нашого спасіння. Сама важлива фаза нашого спасіння. І другий момент, який був самий важкий момент в стражданнях Ісуса Христа. Він записаний
Євангелії від Святого Марка, 14 розділ, 34 вірш. О годині ж 9 Ісус скрикнув голосом гучним. Та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Зверніть увагу на ці слова, на цю молитву Сина Божого. Покинутий Отцем Небесним. То не я видумую чи придумую, чи якийсь богослов там, їх є дуже багато, можуть багато чого придумати. Ми читаємо слова Євангелії, слова Ісуса Христа: «Елої, Елої, лама савахтані! Боже мій, для чого ти мене покинув?» І я разом з вами прочитаю, для чого і чому Христос був покинутий. Апостол Павел до коринфян для нас пише, чому Христос був покинутий Отцем Небесним. 5 розділ, 21 вірш. Того, хто не знав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Можна прочитати: того, хто не знав гріха, він учинив за нас жертвою за гріх, щоб стали ми Божою правдою в нім. Але всі переклади всіх мов, перекладають це місце священного писання так, як в українському перекладі Огієнко переклав. Він учинив гріхом за нас. І для того, щоб розірвати відношення, щоб ми свої відношення розірвати з Богом, гріховним життям живіть, і ви розірвете свої відношення з Богом. І тільки міг гріх розлучити, і тільки гріх розлучає людину з Богом. І тільки гріх міг, отой гріх, який ліг, якого він взяв на себе, от ті гріхи всього світу, наші, всього світу, на протязі всього буття людства, уже тисячоліття, вони лягли на Ісуса гріха, на Ісуса Христа, і він став гріхом перед Отцем Небесним і розлучений був з Отцем Небесним. Розірвані були відношення. І це був самий тяжкий момент для Ісуса Христа. Самий тяжкий момент для Ісуса Христа. І ми з вами це прочитали в Євангелії від Святого Марка, де Христос взивав до Господа. Для чого ти мене покинув? Для чого ти мене покинув? А щоб стати Спасителем. І явити спасіння для нас з вами, людей. Ми склонимося для молитви. Thank you.
Христа. І сестри, Церква Господа Ісуса Христа, за ту безграничну, за ту вічну Божу любов, про яку тільки що нам заспівали хористи. І я думаю, що не випадково автор цього псалма так написав його, що в кінці повторилося декілька разів про те, що Божа любов, яка є безгранична, вона є вічна. І саме за цю любов давайте скажемо слава нашому Господу. Залишилося зовсім мало часу, і я постараюся дуже коротко сказати все те, що сьогодні лежить у мене на серці. Розпочинаючи це служіння, брат Віктор Панасович зачитав місце, яке можна назвати вирок, яке записане у посланні до римлян, 6 розділом. Бо заплата за гріх – смерть. І він же також нам підкреслив про те, що Слово Боже бачить кожного із нас, що ніхто із нас не є досконалий. І ми, якщо ми будемо чесні, самі собі, ми також скажемо це, що так, самі по собі ми не є досконалі перед нашим Господом. А у відкритті читаємо, що ніщо не чисте, і ніхто, преданий мерзості та неправді, туди не увійде. Здавалося б, коло замкнулося. Здавалося б, немає ніякого виходу із цього положення. Ми, люди, не можемо жити так, щоб не грішити, тому що ми живемо в грішному тілі. Ми стараємося, ми прикладаємо всі свої зусилля, щоб жити перед Богом свято. Але раз за разом ми бачимо, що і там ми робимо помилки, і там ми робимо помилки, і ми не є досконалі. А час іде. Життя наше продовжується, і наближається той момент, коли нам прийдеться зустрітися із нашим Господом. І якби не всевічна, якби не безмежна Божа любов, ми б не мали абсолютно ніякої надії. Але для того, щоб мені скоротити часу, я виписав деякі місця, я буду читати їх, я прочитаю декілька місць для нас. Перед надзвичайно важливим служінням. Почну із старого заповіту. Єремії 31, 2, 3. Так говорить Господь. Знайшов милість в пустині народ, від меча врятований. Ізраїль
іде на свій спочин. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Ісаїї 54:8-10. «У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюсь над тобою, каже твій відкупитель Господь. Бо для мене оце, мов ті ноєві води, як я присягнув був, що ноєві води не прийдуть вже на землю, так я присягнув, що на тебе не гніватись і не карати тебе. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь». Дорогі мої брати і сестри, я присягнув був, що ноєві води не прийдуть уже на землю. І Бог виставив райдугу, яку кожного разу, коли ми бачимо її, ми пам'ятаємо про те, що був час, коли Бог присягнув, що ноєві води, які затопили всю землю, більше не прийдуть на землю. Більше не буде потоплена земля, так як вона була потоплена в дні Ноя. І Бог дотримується свого слова. І Бог дотримується своєї присяги. І точно так же Господь заприсягнув і каже, що на тебе гніватися не буду. І не буду картати тебе. Бо зрушаться гори, і холми захитаються. Та милість моя не відійде від тебе. І заповіт миру Бога не захитається, каже твій милостивець Господь. Чому, дорогі мої брати і сестри? Чому Господь так поступив? Плата за гріх – смерть. І Господь не відмінив свого вироку. Але для того, щоб я і ти не загинув, для того, щоб я і ти мали вічне життя, Він знайшов інший вихід. Він послав свого однородженого Сина, Ісуса Христа, який взяв на себе всі гріхи всього людства, яке жило до того, як Христос і Ісус пішов на Голгофу, і всього людства, яке мало народитися після того, аж до нашого часу, і далі, аж до того моменту, поки Христос прийде за своєю церквою. Всього людства гріхи Господь наш Ісус Христос взяв на себе, для того, щоб тобі і мені дати свою праведність. І точно так, як безгрішний Ісус Христос, як вже зачитувалося, стався гріхом, точно так, дорогі мої брати і сестри, ми, які робимо гріхи, які робимо помилки, ми стали праведними. Господь дав нам свою праведність, взяв на себе наші гріхи. І саме сьогодні ми прийшли для того, щоб нам святкувати цю надзвичайно велику перемогу. Ми прийшли сьогодні для того, щоб нам згадати смерть нашого Господа Ісуса Христа. Для того, щоб прославити Його за те надзвичайно велике, що зробив Він для кожного із нас. Але, дорогі мої брати і сестри, сьогодні брати будуть говорити для нас ще після мене, і будуть говорити, хто має право участвувати в цьому, в цій заповіді, в цьому служінні, а хто не має права. І я думаю, що кожен із нас, який вже довший час віруючи, ми розуміємо і ми знаємо, в чому являється небезпека, коли ми участвуємо недостойно. І саме про це я хочу ще трошечки поговорити, скільки в мене є часу. Дуже добре відоме нам місце із першого послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ. Я прочитаю його трошки вище. Звичайно, читають його, починаючи від 23-го віршика і нижче. Я ж почну із 17-го віршика. 11 розділ, перше послання до Коринтян, 17-й вірш і нижче. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше.
Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти і віру. Бо мусять між вами і поділи бути, щоб відкрились між вами досвідчені. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. І далі брати будуть читати, бо прийняв я від Господа. Я пропущу це. Але почну читати далі з 27-го віршика і нижче. Тому-то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Звернімо увагу на слідуючий вірш. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено зі світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб сходились ви не на осуд. Браті і сестри, ми дуже часто чуємо про те, що дуже небезпечно участвувати в вечері Господній недостойно. Тому що якщо ми це робимо недостойно, то багато хто з вас хворих і немало й заснули. І я хотів би, щоб ми більш серйозніше звернули увагу на те, що саме говорить апостол Павло до коринтян. Каже, пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Чи можна збиратися в церкві, мати зібрання і не на ліпше, а на гірше? Можна подумати, що якщо ми йдемо до церкви, якщо ми зібралися, якщо ми маємо зібрання, то це вже на ліпше, то вже на краще. Тому що ми йдемо, ми не десь пробуваємо, ми не займаємося якимись іншими справами, а ми йдемо в дім молитви, де проповідується Слово Господнє, де говориться про нашого Господа Ісуса Христа, де ми можемо згадувати смерть Ісуса Христа і виконувати заповідь Його. Але апостол Павло говорить до коринтян, що ви збираєтесь не на ліпше, а на гірше. Чому? Тому що вони були поділені між собою. Вони не були єдиними, як хотів цього бачити Ісус Христос, як Він молився, хай будуть всі єдині, як ми з Отцем, так і вони хай будуть єдині. Вони були поділені. Апостол Павло говорить про те, що воно й непогано, коли є поділи, тому що тим самим відкриваються досвідчені. Але найбільша біда в тому, коли люди починають величатися один над одним. Коли люди починають принижувати один одного. І, як ми читаємо тут, Коринфянська церква, коли вони збиралися не для того, щоб робити спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. Хоч вони думали про те, що саме це вони і роблять. Але що вони робили? Вони приходили кожен із своїми сумками, вони кожен приносили свій хліб, вони кожен приносили своє вино і кожен їли свою їжу. Після них приходили бідніші, які не мали цього всього, які також хотіли участвувати, але прийшли, подивилися, хліба свого вони не мали, вина свого вони не мали, а ті, які прийшли перше, вже з'їли все. І вони не мали можливості поучаствувати. І апостол Павло говорить, я не похвалю вас за те, тому що ви принижуєте бідних. Невже у вас немає своїх домів? Невже у вас ви не можете поїсти в себе вдома, коли ви це робите ось тут в церкві? Брати мої, дорогі сестри, я хочу це саме про це звернути кожного із нас увагу, на те, що ми можемо прийти в дім молитви, в нас вже стоїть
стіл, на якому лежить хліб, на якому стоять чаші з вином. І ми можемо думати, що ми участвуємо достойно. Але якщо в нас немає любові один до одного, якщо ми принижуємо один одного, якщо ми не маємо один одного за вищим за себе, як це апостол Павло говорить до Римлян в 12 розділі, ми цим самим оскорбляємо нашого Господа. Ми цим самим принижуємо жертву нашого Господа Ісуса Христа. І тому зараз буде перед нами молитва. Я хотів би, щоб кожен із нас серйозно подумав про те, чи достойно я буду участвувати в цій вечері. Чи достойно я буду участвувати в цій заповіді спомину смерті нашого Господа Ісуса Христа. Чи роздумую я, чи розмишляю я про тіло. Про тіло нашого Господа Ісуса Христа, чи про тіло церкви нашого Господа Ісуса Христа. Чи люблю я своїх братів і сестер? Слово Боже попереджує про те, що в нашому тілі є багато членів, і не у всіх членів одна і та ж сама праця, не у всіх членів виконуємо ту саму роботу. Але всі члени абсолютно потрібні. І ми не можемо бути досконалими, якщо хоч один із членів нашого тіла має якусь проблему. Точно так і в церкві Господній. Всі ми потрібні один одному, дорогі мої брати і сестри. І тому, якщо комусь потрібно покаятись перед нашим Господом, не потрібно багато. Можливо, хтось думає, я сьогодні пропущу. Я сьогодні не буду участвувати в спомині смерті, тому що я є недостойний. Але Слово Господнє говорить до нас 31-м віршиком цього 11-го розділу. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Сьогодні ми можемо, ось тут, уже зараз, ми можемо засудити самого себе. Не судім один одного. Не дивімося один на одного. Не провіряємо, чи цей брат достойно участвує, чи недостойно. Кожен із нас дасть відповідь для Господа за самого себе. Але кожен із нас провірмо самого себе. І якщо ми знайдемо, що ми в чомусь неправі були вчора чи третього дня, Слово Боже говорить, коли б ми самі судили себе, то не засуджені ми були б. Але коли ми навіть буваємо засуджені від Господа і караємося, то це не для чого іншого, але для того, щоб нас не засуджено зі світом. Божа милість, Божа любов надзвичайно велика. Бог не хоче, щоб хто із нас загинув. Бог не хоче, щоб хто із нас втратив вічне життя. Бог любов'ю вічною полюбив тебе і мене. І саме тому протягнув до себе своє благовоління. Бог хоче, щоб ми сьогодні всі участвували. Коли ми не участвуємо в спомині смерті нашого Господа Ісуса Христа, в нас не буде життя. Це не вихід із положення, якщо я знайшов себе, що я в чомусь був неправий і пропустив, і не участвував. Це не є вихід з положення. Вихід з положення, якщо знайшли ми, що ми в чомусь були неправі, покаятись. Покаятись в самому собі. Визнати в самому собі. Якщо мало цього, ви можете написати записку, передати сюди наперед, покликати когось із братів. І разом з братами визнати це в присутності когось із братів. Помолитися перед Господом і все-таки бути учасниками. Ми не знаємо, дорогі мої брати і сестри, чи буде нам дана ще така можливість. Сьогодні ввечері буде похоронне зібрання. Зовсім ще молодий чоловік, який буквально 2 місяці тому назад навіть не думав, навіть нічого не передбачав, що пройде 2 місяці і його не стане в цьому світі. Чи впевнені ми, що це не станеться з ким із нас? І саме тому, дорогі мої брати і сестри, не пропускаймо. Не пропускаймо цієї заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Господь надзвичайно велике зробив для нас. І Він хотів, щоб ми ніколи про це не забували. Щоб ми розуміли, що іншого виходу для нас немає, іншої можливості для нас спастись немає, тільки через смерть нашого Господа Ісуса Христа. І саме тому Він заповідав, щоб ми це робили. І тому, дорогі мої брати і сестри, давайте ми зараз преклонимося ще раз перед нашим Господом. Подякуємо Його за надзвичайно велику жертву, яку Він зробив для нас, за те, що Він помер за нас, щоб нас спасти. І якщо потрібно попросити прощення, попросіть прощення. І хай благословить сьогодні кожен із нас, Господь, для участі в заповіді. Амінь. Господь наш і Бог наш,
Перед тобою ми в цей час стоїмо і щиро тебе дякуємо за твою велику любов, за твою милість і доброту. Дякуємо тобі за твою голгофську жертву, за твою милість, якою ти помилував кожного із нас, за твою любов, якою ти полюбив нас, Боже мій дорогий. Я дякую тобі, Господь, за те, що сьогодні я можу бути в домі молитви разом з народом твоїм. Я дякую тобі за те, що сьогодні ми можемо ще раз, згадуючи твою смерть, згадуючи твою голгофську жертву, бути учасниками в заповіді твоїй. Ти бачиш сьогодні кожного із нас, Ісус. Ти бачиш кожного брата і кожну сестру, своїх дітей на цьому місці. Отче Небесний, я тебе умоляю і прошу, дай нам всім розуміти, що самі по собі ніхто із нас не є достойний, щоб участвувати в спомені смерті твоєї. Але ти бачиш нас всіх достойними тоді, коли ми осуджуємо себе. Тоді, коли ми визнаємо свої провини, тоді, коли ми йдемо до тебе за прощенням, Господь мій Бог дорогий. І тому прошу, Господь, дай кожному братові і кожній сестрі повний мир, щоб всі, хто буде протягувати свою руку для того, щоб участвувати, щоб вони участвували з повним спокоєм і з повним миром собі для благословіння, але не в осудження. Во ім'я Ісуса Христа, прошу тебе, Боже, благослови братів, які будуть ламати хліб, які понесуть його в народ. Благослови, Господь мій Бог, дорогий, кожного члена, кожного брата і кожну сестру, хто протягне свою руку, щоб взяти цей кусочок тіла твого, Господи. Хай твоє благословіння почиє на кожному із нас. Хай твоя благодать буде з нами. Во ім'я Ісуса Христа ми тебе молимо і просимо. Залишайся з нами і будь прославлений за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
привели его на место Голгофу, что значит лобное место, и давали ему пить вино со смирною, но он не принял. Распявшие его делили одежды его, бросая жребий, кому что взять. Был час третий, и распяли его, и была надпись вины его «Царь Иудейский». С ним распяли двух разбойников, одного по правую, а другого по левую сторону его. И сбылось слово Писания, их злодеям причтен. Проходящие засловили его, кивая головами своими, говоря: «Эй, разрушающий храм, и три дня созидающий, спаси себя самого и сойди с креста». Подобно пересвященники с книжниками, осмехаясь, говорили друг другу: «Других спасал, а себя не может спасти. Христос, царь Израилев, пусть сойдет теперь с креста, и мы увидим и уверуем». И распятые с ним поносили его. В шестом же часу настала тьма на всей земле, и продолжалось до часа девятого. В девятом часу возопил Иисус громким голосом: «Элои, Элои, лама савахвани», что значит: Боже мой, для чего ты меня оставил?» Некоторые стоящих тут, услышавши, говорили: «Вот Илью зовет». А один побежал, наполнил губку уксусом и наложил на трость, давал ему пить, говоря: «Постойте, посмотрим, придет ли Илья спасти его». Иисус возгласил громким голосом и спустил дух. И завеса в храме раздралась надвое сверху донизу. Сотник, стоящий напротив, увидев, что он так возгласил и спустил дух, сказал: «Истину человек этот был Сын Божий». Седайте, будь ласка, братья и сестры. Брати, мої дорогі сестри, сьогодні, як ніколи, ми згадуємо за страждання, смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, коли в свій час Господь зупинив Павла, який йшов по дорозі в Дамас, щоб там гнати християн, так розумів він в своїй ревності, що він робить діло Боже, але його зупинив Господь по дорозі. І коли Савл сказав: «Хто ти, Господи?», я він сказав: «Я Ісус, який ти гониш, трудно тобі йти проти вражна». І тоді Павло питає: «Що повинен мені робити?» «Іди в Дамас, і тобі буде сказано, що робити». На той Павел, якого зупинив Христос, якому відкрився Ісус Христос, який пізнав Ісуса Христа, він взяв Христа для себе все в усьому. Для мене, говорить, життя Христос, а смерть – приобретення. І ми читаємо 1 Коринфянам, 2 розділ, з 1 вірша: «Коли я приходив к вам, браття, я приходив возвещати вам Слово Боже не в превосходстві мудрості, или, не в превосходстві слова или мудрості, ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого». Замечайте, апостол Павел говорит: «Теперь же я хочу в вас быть и не знать ничего, кроме Христа Иисуса, и притом распятого, потому что Он для меня все во всем». Дорогі мої, апостол Павел полюбив Ісуса Христа. Він життя своє готовий був віддавати за нього. Він казав, коли йому казали: «Павло, не йди в Єрусалим, а я готовий там, в Єрусалимі, не тільки страдати, я готовий померти за Ісуса Христа». Дорогі мої, як важливо нам сьогодні посвятити своє життя так для нашого Господа. І ми читаємо в першому розділі, 18 вірш, апостол Павел каже, що 1 Коринфянам, 1 розділ, 18 вірш: «Ібо юдеї іщуть чудес, ібо слово Христе для погибаючих і родство є, а для нас спасаємих сила Божя». І далі каже, 22 вірша каже: «Ібо юдеї іщуть чудес, є ли не мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв соблазн, для єлену безум'я, але для самих призваних юдеїв Божу силу і Божу премудрость. А для нас це Божа сила, Божа премудрость. Ми проповідуємо Христа розп'ятого». Церква дорога, Голгофський хрест, ви знаєте, це був позорне місце, але там для нас, для тебе і для мене кувалось спасіння. Син Божий платив ціну, дорогу ціну, не стрібле золото, а драцену свою кров заплатив за тебе і за мене, щоб ти і я мав вічне життя. Я прочитав це місце, коли Син Божий йшов на Голгофу. І прийшовши туди, на це місце лобне, на Голгофу, він віддав себе, його розп'яли, над ним насміхалися. Над ним казали: «Єсть ти, Син Божий, спаси себе самого, сойди з Христа, і ми увіримо». О, якби Христос зійшов з Христа, поправді він був Божий Син, він мав силу і власть, але не зійшов з Христа. Він взяв, як ми сьогодні чули, гріхи всього світу до себе, прибив до дерева, щоб тобі і мені дати життя, і не просто життя, але вічне життя, аж де прекрасне життя, уже на цій землі чудове життя, а потім вічне життя в Царстві Небесному. Церква дорога, дякуємо Господу, що наш Господь для нас звершив абсолютно все. Коли він був там на Голгофі, на Христі Голгофському,
7 таких особливих возгласів произніс із Христа Головського. Нелегко було це зробити, але перший один із них, як примір для будущих християн, «Отче, прости їм, бо не знаю, що роблять». Прости їм, ви знаєте, послідуючі християни, подібно так молилися. Стефана побивають камнями, а він молиться, не вмини їм цього гріха. Тобто не почитаємося за гріх, тому що не розуміють, не знають, що вони роблять. Дорогі мої, це був примір для майбутніх християн. Боже, прости їм, тому що не знають, що вони роблять. Діалог з розбійником, який був там на хресті. Біблія говорить про те, що вони поносили хреста. Але один із розбійників, що це син Божий, що безгрішний, що це агнець Божий. І звертається до другого і каже, чи ти не боїшся Бога? Ми кажемо, засуджені справедливо. Але він не зробив ніякого гріха. Але він святий, безгрішний, і висить з нами. Хіба ти не боїшся Бога? І звертається до Ісуса, каже, згадай про мене, коли прийдеш в Царство Небесне. І Христос відповідь йому дає, сьогодні будеш зі мною в раю. Дорогі мої, третє враження його, коли він звернув свою увагу, побачив матір свою Марію. І звернувся до Іоанна, любимого ученика, і сказав, «Сє мать твоя». А до неї сказав, «Сє син твой». І після того Іоанн забрав матір Ісуса Христа до себе. Ми читаємо слідуюче враження, яке було на хресті Голгофському. Це те, що ми чули. Брат Віктор Кочелюк особливо звертав свою увагу. І ті 4 останні вираження були в останній момент, перед самою його смертю. «Елої, Елої, лама сабахтані», що значить Боже мій, для чого ти мене оставив?» Поправді, це був самий тяжкий момент Сина Божого, коли Отець Небесний скрив лице своє, оставив Божого Сина, гріхи всього людства, якого лягли на нього. І слідуючи, він воскликнув жажду йому припіднести губку з уксусом, але Христос відвідав, не захотів піти. І потім сказав, завершилось. Це одне слово, завершилось. Але в ньому дуже величезний смисл. Завершилось спасіння всього людства. Абсолютно завершилось все. Все позаді, всі страдання, всі скорбі. Прийдайте з тої Іуди. Отречення Петра. Все вже позаді. Завершилося. Завершився цей путь страданій, путь уніження, путь оплівання. Путь скорбі завершилось. І останні слова. В руки твої придаю дух мой. Сказав это, почив. Брати мої, дорогі сестри, це по правді Син Божий. Віддав своє життя, щоб ти і я мали вічне життя. Церква дорога, давайте сьогодні ми будемо про це розсуждати. Давайте будемо в цей вже момент, коли будемо учасниками трапезі Господні, думати про Христа Ісуса, розмишляти, думками йти в те місце, де Син Божий за тебе і за мене страдав. Тому що за тебе і за мене Божий Син віддав життя, щоб ти і я мав вічне життя, щоб тебе і мене примирити з Отцем Небесним і повернути нам утєраний рай. Читаю Слово Боже перед нашою другою частиною, будемо учасниками трапезі Господній. З 23-го вірша, 11-й розділ 1 Коринфянам, такі слова. «Ібо я от самого Господа прийняв, то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которой предан был, взял хлеб и возблагодарил, преломил и сказал, примите, едите, это есть тело мое за вас ломимое. Это творите в мое воспоминание». Церковь дорогая, давайте мы встанем наши ноги, будем завершать молитву за хлеб. Буде сила тіла Христового. Будемо приймати як тіло Христа Ісуса з вірою. Ми мали молитву, ми мали освячення. П'ять апостолів молитва була, ми готували до вечері Господні. А сьогодні хай буде наша молитва, Господі, умнож віру нашу. Дай нам повне дерзновіння, бути достойним учасником в трапезі, приймати не на осудження, але на благословіння. Совершаємо молитву, молимося. Цей хліб, який нас на руках. Боже наш, дай нам приймати як тіло Твоє святе, получаючи від Тебе благословіння, силу від Тебе, Господь та Бог Ти. Ісусу, достой народ Твій, Господь та Бог Ти, ще раз Тебе прошу. Хто, Господь, десь ти прав був при Тобою, простися, Господь. Але дай сповнити дерзновіння з вірою, бути достойним учасником Твоєї трапези, приймати не на осудження, але на благословіння. І на Тебе надіюся, Господь, і за себе дякую. Господи, умножь віру народу Твому. Дай зірою приймати, Господь, тих, хто має тілесний недуг, що получає зцілення. Ісус, за себе Тебе дякую, вічний Бог.
Отець Син і Дух Святий. Амінь. Хоть когда ученикам ты смерть свою явил, тогда с любовью как друзья далі, Слово Боже, апостол Павло для нас устав слово, як правильно підходити до вечері Господні. Щоб... І далі каже так. Так же і чашу після вечері. І сказав, «Эта чаша є новий завет в моїй крові. Это творите, коли тільки будете пить в моє воспоминання. Ібо всякий раз, коли ви їдите хліб этот і п'єте чашу эту, смерть Господню возвещаєте, доколі Он прийде. Поэтому, хто буде їсти хліб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Брати мої сестри, ми мали час для того, щоб підготуватись до вечері Господні. І ми завжди наголошуємо, до вечері Господні треба особливо готуватись. Хоча завжди ми маємо бути готові, бо не знаємо, коли Господь прийде за нами. Не знаємо, коли нас Господь відозве від цієї землі. Таке життя, як ми вже сьогодні чули. Сьогодні живемо, а завтра не знаємо, можливо, життя наше закінчиться. Важливо завжди бути готовими. Але до вечері, коли ми знаємо точно, що в неділю, як доживемо, буде богоугодно, ми будемо мати участі в вечері Господні, ми готуємося, ми кажемо, Боже, прости, освяти нас. В п'ятницю ми завжди об'являємо пост і молитву за освячення, спеціальну молитву звершаємо, готуємося. І коли ми це робимо, коли ми ходимо в освіті, подобно, як Он в освіті, Слово Боже каже, і маємо вчення друг з другом, коли ми сповідуємо гріхи наші, Он, будучи вірний і праведен, простить нам гріхи наші, і прощає гріхи наші, і очищає нас, і омиває нас, і дає дерзновіння, і віру посилає для нас, дорогі мої, і дає нам право бути учасниками вечері Господні. Але хто цього не зробив, чиє серце осуждає, тоді ми кажемо, краще стримайтеся, щоб не бути осужденними. Бо апостол Павло каже, многі із вас от того немощні, больні і немало вмирають. І одна із причин, коли недостойно участвують в вечері Господні. Хай Господь благословить церкву, дорога. Той, хто не на замічанні, не на ісключення, має повний мир в своєму серці. Хто заключив завіт з Господом через святе водохрещення, хто прийняв водохрещення, той має право бути учасниками вечері Господні. Якщо є гості з другої церкви, але ви в повному мирі, в согласі, ви прийняли святе водохрещення в зрілому віці, сознательно це робили, хай вас Бог благословить. Приймайте участь в вечері Господні. Приймайте дуже осторожно, беріть так, щоб крошки не падали на землю. Якщо треба, підставити другу руку. Дітки, якщо ви є, можете присісти в той момент, щоб ніде не помішали братям. Божого всім благословення, церква дорога. Ісус Назарету на хресті прибитий покривало крові, покрило лице. Святе і небесне, вітає.
Птицы в саду не поют, тихо дремлет земля. Только луна освещает то место, где сын вопрошает отца. Видит она, как терзается сердце от боли предсмертной тоски. А вдалеке спят уставшие ученики. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, он спасение людям принес, это был наш Спаситель Христос. Гефсимания, он прощение людям давал, двери рая для всех открывал. Гефсимания, но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу. Гефсимания, молится он, капли крови и пота текут по горячим щекам. Пал на лицо и в душевном молении к Богу взывал. Если возможно, пусть горькая чаша минует меня. Впрочем, не как я хочу, но да будет лишь воля Твоя. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания.
Гефсимания, Он спасение людям принес. Это был наш Спаситель Христос, Гефсимания. Он прощение людям давал, двери рая для всех открывал, Гефсимания. Но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу, Гефсимания. Ночь, тишина, вдруг нарушен покой идущей толпой. Встаньте, пойдем, вот приблизился друг, предающий меня. Мгновенья пройдут, и удары мечей, палачей кровь святую прольют. Но не знают они, что Мессию Христа на распятие ведут. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, Он спасение людям принес, это был наш Спаситель Христос. Гефсимания, Он прощение людям давал, двери рая для всех открывал. Гефсимания, но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, Он спасение людям принес, это был наш Спаситель Христос. Гефсимания, Он прощение людям давал, двери рая для всех открывал. Гефсимания, но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу. Гефсимания, Гефсимания, Гефсимания. Аллилуйя, слава Богу. Ручьем святая кровь течет, обитые гущими безгласен, так Он не открывал у своїх. Перед нами ці чаші, і Христос у останню вечеру, як Він мав з своїми учнями, Він взяв чашу і возблагодарив. Возблагодарив і подав їм, і сказав: «Пийте із неї всі, бо я кров моя нового завіту». Браті і сестри, перед нами молитва, щоби Господь благословив наповнених чашиці від плода виноградного, щоб народ Божий іспив це благословення, тому що ми соєднені з Христом Ісусом. І каже, якщо почати жить, твердо сохраним до кінця. Щоб в цих чашах ми отримали силу благодаті Божої для всякої перемоги, щоб наше життя було в вірі перед Богом. Хай Господь благословить, а ми в молитві йдемо до Нього во ім'я Господа. Амінь. Боже наш. Благодарність тобі, Христос,
що даруєш нам цей ведень особливо взійти на Голгофу і поглянути на Тебе, Христа Ісуса, розп'ятого, Боже, із якої стікала пречиста, Боже, неповинна кров. Господь Ісус, слава Тобі, це за нас, це за мене, це за кожного з нас. І я благодарю Тебе, Господі, бо Ти родив церкву Твою для себе, Боже мой. І я благодарю Тебе, Господь, що сьогодні в нашій помісній церкві воспоминання, Господь, о страданнях і возвіщається сила благодаті і прощення в крові Твоєї. Алілуя! Слава Тобі, Господь, ібо то благодать Твоя, яка дана Тобою для всякого приходящого до Тебе на Голгофу. Алілуя! З вірою живою, поглянувши, Боже, остається душа жива. Алілуя! Слава! Слава Тобі, Христос, Боже! Благослови оцих наповнених від плода виноградного в цих чашах. Благослови для того народу, Господь Ісус, благословення. Хай співає кожна душа. Алілуя, радость прощення, утішення, надіжди на вічну життя. І мир Твой да прибуде в кожному серце. І благодать Твоя, браття, підуть серед народу. Благослови і во всьому да буде милость Твоя. Церкви Твоєї, Тобі хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Долороса, Долороса, до Голгофи йде дорога. То є жертва Ісуса, то є вічність і свобода. Кров насмішки страждання, це побачила вона, це дорога до спасіння, до покаяння сльоза. Кров насмішки страждання, це побачила вона, це дорога до спасіння, до покаяння сльоза. Не плачте по мені, а плачте за себе, за діток ваших сльози проливайте. Ви будете до гір кричать тузі страшні, покрийте нас від гибелі, спасайте. Ви будете до гір кричать тузі страшні, покрийте нас від гибелі, спасайте. Гряде Господній день, настав останній час, блажені ненароджені, уже звучать слова. Згадайте, як Христос молив Отця за нас, простимо ще все, просив Ісус той час. Згадайте, як Христос молив Отця за нас, простимо ще все, просив Ісус той час. Багряницю зодягнули, насміхався люд над ним. Іудейський цар кричали, поругались над святим. Сина Божого знущались, неповинного розпуть. Краплі крові Ісуса до Голгофи нас ведуть. Сина Божого знущались, неповинного розплють. Краплі крові Ісуса до Голгофи нас ведуть. Долороса, Долороса, до Голгофи йде дорога. То є жертва Ісуса, то є вічність і свобода.
Настоящее служение, которое имеет особую важность, прошу запомнить это, особую важность, приходит к завершению. По просьбе самого Иисуса Христа мы совершали это месяц назад, совершили это и сегодня. Если Богу будет угодно, совершим это еще раз, через месяц. И почитаю за великое счастье, если мы все будем иметь честь и возможность совершать его еще много-много раз. И почитаю еще за большее счастье, братья и сестры, если мы все однажды совершим его как последнее служение на этой земле, потому что Слово Божье говорит: «Сие совершайте, доколе я приду». Я с радостью сегодня сделал это, полагаю, что и вы, братья и сестры. И Слово Божье говорит нам в Иоанна, 1 глава, 12 стих, «А тем, кто принял Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими». Церковь дорогая, мы сегодня приняли Его. С большой буквы Его, братья и сестры. И как следствие мы имеем сегодня считать себя чадами великого Бога. Членами этой церкви, но чадами, сынами и дочерями великого Бога. Если это честь, если это причина для радости. Потому я призываю вас к этой заключительной молитве. Совершить ее с радостью и с большим чувством благодарения. Агнцу Божьему, Сыну Божьему, Иисусу Христу. Аминь. Молимся.